Сьогодні мова йтиме про механічну роботу, потужність, коефіцієнт корисної дії механізмів та, власне, про прості механізми. Уявімо собі, що в нас є тіло, яке переміщується на вектор S. На нього діє сила F, яка утворює кут альфа з напрямком вектора переміщення. Якщо сила F стала, то роботою сталої сили називається фізична величина, яка дорівнює добутку модуля сили, модуля переміщення та косинуса кута між напрямком сили та напрямком переміщення. Можна ще записати так. Якщо ми помножимо F на косинус альфа, то ми отримаємо проєкцію сили на вектор переміщення. Позначимо його Fs. І тоді можна буде для роботи записати A дорівнює добутку проєкції сили на напрямок переміщення на модуль вектора переміщення. Одна і та ж сама робота може бути виконана за різний час, і потужність сили її у механіці позначають літерою N або P. Ну, ми зазвичкою будемо писати N. Це відношення роботи сили до часу, за який вона виконана. Ми можемо поділити роботу на час, якщо сила стала, то S ділити на T при рівномірному русі. Це буде швидкість. А тоді можна записати, що потужність N дорівнює добутку модуля сили на модуль швидкості та на косинус кута між вектором сили та вектором швидкості. До речі, ця формула справедлива буде також і для змінної сили. Якщо сила змінюється, то ця формула є справедливою. Коефіцієнтом корисної дії називається фізична величина, яка дорівнює відношенню корисної роботи, наприклад, роботи, яка виконана якимось механізмом, корисна робота, до витраченої роботи або повної роботи. Тобто до роботи, яка була виконана, щоб механізм почав працювати, щоб привести його до дії. Корисне до витраченої. Ось така теорія. Ну, а самі прості механізми – це похила площина, важіль, блок, ворот, гвинт. Гвинт – це різновид похилої площини, блок – це різновид важеля, ворот також різновид важеля. Ось така коротенька теорія. Ну, тепер переходимо до питань. За графіком залежності сили від координати визначте, в якому випадку сила виконує найбільшу роботу. 13.2. Ну, давайте я додам до того, що вже розповів, те, що нам потрібно знати для того, щоб знайти роботу, якщо сила змінна. Якщо сила не константа, то якщо ми відкладемо тут проєкцію сили на напрямок руху тіла, тобто на напрямок швидкості, на напрямок маленького переміщення за невеличкий проміжок часу, S, то тут в нас може бути будь-яка залежність, і площа під цією залежністю – це і буде робота, а дорівнює площі. При цьому треба розуміти, що площа мається на увазі не у квадратних метрах чи квадратних сантиметрах, а площа як добуток одиниць сили на одиниці переміщення. І тоді ми отримаємо ньютон помножений на метр, одиниця роботи, одиниця енергії, джоуль.
Ось саме про це йдеться мова у цьому запитанні. Тут є три графіки, і ми бачимо, що найбільша площа буде під графіком 1. Тому правильна відповідь буде відповідь А. Йдемо далі. Наступне питання 13.3. У якому випадку сила тяжіння не виконує механічної роботи? Ну, давайте звернімо на це увагу. Якщо кут між силою та переміщенням гострий, робота виконується додатна. Якщо кут тупий, від'ємна. Якщо кут прямий, робота не виконується, незважаючи на те, що на тіло діє сила і тіло рухається. Дивіться, якщо сила перпендикулярна до швидкості тіла, то потужність цієї сили дорівнює нулеві, а це значить, що сила не виконує роботи. Тепер можемо аналізувати. Камінь підіймається вертикально вгору. Мова йдеться про роботу сили тяжіння. Коли ми говоримо про роботу, обов'язково треба розуміти, що це робота якоїсь сили. І ми повинні усвідомлювати, про яку саме силу йдеться у запитанні. Тут про силу тяжіння. Камінь підіймається вертикально вгору. Сила тяжіння вниз, швидкість вгору. Робота негативна, від'ємна. Брусок сповзає по похилій площині. Висота зменшується, робота сили тяжіння додатна. М'яч кинутий під кутом до горизонту, рухається по параболі. Спочатку робота сили тяжіння від'ємна, тому що підіймається м'яч. Кут між напрямком швидкості та напрямком сили тупий, а потім, після проходження найвищої точки, вже знижується м'яч і робота виконується додатно, тобто на нуль. Залишається останнє. Супутник Землі рухається по коловій орбіті. Коли супутник рухається по коловій орбіті, то сила тяжіння перпендикулярно до напрямку швидкості, її потужність – нуль, бо косинус прямого кута – нуль, і робота не виконується. Тобто тут правильна відповідь буде відповідь Г. 13.3. Г. Йдемо далі. 13.7. Пружину розтягнули на 4 сантиметри. Порівняйте роботи, що виконує сила пружності у двох випадках скорочення пружини – від 4 до 2 та від 2 до 0. Коефіцієнт пружності не змінюється, тобто спрацьовує закон Гука. 13.7. Давайте покажемо залежність сили пружності від розтягу пружини. Тут в нас F пружності, тут нехай буде X. Тут 2 сантиметри, тут 4 сантиметри, тут 0, X у сантиметрах. Сила пружності, згідно до закону Гука, прямо пропорційна розтягу пружини. А тепер дивіться, площа під графіком залежності сили від розтягу – це і буде робота. В нас треба порівняти дві роботи. Перша робота, коли пружина скорочується від 4 до 2. Ось на цьому відрізочку. Тут площа буде ось така. Ця робота позначена А1. Коли пружина скорочується від 2 до 0, то виконується робота А2. Ви бачите, що можна А1, цю площу, представити як три площі А2.
Тобто ми бачимо, що А1 втричі більша за А2. А1 утричі більша за А2. Правильна відповідь – Г. Наступне питання – 13.9. До тіла приклали сталу за модулем і напрямком силу, яка вивела тіло зі стану спокою. У скільки разів робота цієї сили на першій половині шляху А1 відрізняється від роботи А2 на другій половині шляху? Робота дорівнює добутку сили на переміщення. Отже, сила стала на першій половині шляху виконана деяка робота, ну, наприклад, там F на S, на другій половині шляху така ж сама робота, тому що перша половина та друга половина не відрізняються нічим. Тобто А1 дорівнює А2. Правильна відповідь в нас буде відповідь В. 13.9. В. Йдемо далі. Наступне запитання схоже, але відрізняється однією важливою деталлю. До тіла приклали сталу за модулем і напрямком силу, яка вивела тіло зі стану спокою. У скільки разів робота цієї сили за першу половину часу, а не шляху, часу, відрізняється від роботи на другій половині часу? Тіло рухається зі стану спокою. Ми з вами вивчали, сила стала, рух рівноприскорений зі стану спокою. Ми вивчали з вами, що за однакові проміжки часу, якщо тіло рухається зі стану спокою, воно проходить шляхи, які утворюють послідовність непарних чисел. Тобто за перший проміжок часу пройдена одна одиниця шляху, за другий проміжок – три, за третій – п'ять. В нас розглядається перший та другий проміжки. Шляхи відрізняються втричі, тобто робота на другій половині часу буде втричі більша за роботу на першій половині часу. А2 дорівнює 3А1. 13.10. Правильна відповідь – Г. 13.10. Відповідь – Г. Наступне запитання – 13.12. Це достатньо складне запитання. А, це не те запитання. Ось, 13.12. На кінцях каната перекинутого через легкий нерухомий блок повисли два близнюки, маса кожного з яких М. Яку роботу виконає один з них при піднятті по канату на висоту H з прискоренням А? 13.12. Давайте проаналізуємо, що відбувається у цій задачі. Блок нерухомий, з нього звисає канат тут і тут. На канаті повисли два близнюки, тобто два персонажа однакової маси. Один і такий самий другий. Цей собі висить, нічого не робить. А цей близнюк починає рухатися вгору з прискоренням А. Він підіймається на висоту H. Якщо близнюк висів би собі просто або рухався рівномірно, то
його вага, а що таке вага? Це сила, якою він діє на канат. Була б МЖ. Але він рухається з прискоренням, яке напрямлене вгору. Тому його вага, тобто сила, з якою він тягне канат, буде дорівнювати P дорівнює M на G плюс A. Канат в кожній точці розтягнений на таку саму силу. Тобто сила пружності каната ось така. Це приводить до того, що на другого близнюка діє така сама сила з боку каната. А це значить, що він починає рухатися з таким самим прискоренням. Рух цього близнюка та рух цього близнюка відбувається однаковий час. Тому прискорення цього близнюка однакове з прискоренням цього близнюка, тому цей близнюк підніметься також на висоту H. Але він нічого не робить. Це значить, що канат пройде шлях H. Він підіймає близнюка з прискоренням A на висоту H. Отже, канат пройшов H, цей близнюк відносно канату піднявся на H, тобто цей близнюк витяг 2H канату. Тобто сила, з якою він діє на канат, перемістила канат на величину 2H, бо він сам відносно канату піднявся, а ще й канат під ним опустився, бо він підіймав цим канатом другого близнюка. Тобто переміщення цього канату в нас буде 2H. І робота А дорівнює 2H помножити на силу, з якою діяв цей близнюк, на MG плюс А. Є така відповідь. 2m, g плюс a, помножити на h. Правильна відповідь – 13-12, відповідь – v. Йдемо далі. 13-19. На відміну від попереднього, це просте запитання. У якій точці траєкторії рух тіла кинутого під кутом до горизонту потужність сили тяжіння дорівнює нулю? Дивимося на цю формулу. Потужність дорівнює швидкості помножити на силу, помножити на косинус кута альфа. Кут альфа – кут між швидкістю та напрямком сили тяжіння, тобто прискоренням вільного падіння. У точці V ці вектори взаємно перпендикулярні. Тобто тут потужність сили тяжіння дорівнює нулю. Тут вона від'ємна, бо робота виконується від'ємна, тут вона додатна, а тут нуль. У точці V 13-19 V. Наступне запитання. 13-22. Тіло, маса якого дорівнює 200 грам, рухається уздовж осі Х так, що його швидкість змінюється за законом. Маса 0,2 кілограма. Швидкість тіла змінюється за законом 10 плюс 5Т. Vx 10 плюс 5Т. Визначте середню потужність за перші 2 секунди руху. Т дорівнює 2 секунди. Треба знайти середню потужність.
Що таке середня потужність? Це вся робота, яка виконана цією силою, ділити на час. Потужність N середня дорівнює роботі сили ділити на час. Час нам відомий. Отже, нам треба знайти роботу цієї сили. Перш за все, давайте знайдемо саму силу. Щоб знайти силу, треба скористатися другим законом Ньютона. F дорівнює добутку сили на прискорення. Ну, в нашому випадку AX. Прискорення дорівнює 5. Коефіцієнт перед T у законі зміни швидкості це й буде AX. 5 метрів на секунду в квадраті. Маса тіла 0,2 кілограма. Тобто ми бачимо, що сила F дорівнює 0,2 кілограми помножити на 5 метрів на секунду в квадраті дорівнює 1 кілограм на метр на секунду в квадраті 1 ньютон. Це сила. Тепер давайте знайдемо переміщення, яке виконало тіло. При рівноприскореному русі S x дорівнює v нульове x t плюс ax t квадрат навпіл. V нульове x ось воно, ax ось воно. І час в нас 2 секунди. Отже, S x дорівнює v нульове x 10 на 2, 2 секунди, плюс АХ 5 навпіл на Т квадрат 2 в квадраті 4 дорівнює тут 20, тут 5 у 4 20 навпіл 10, 30 метрів. Отже, тіло пройшло 30 метрів, а сила, яка на нього діяла, 1 ньютон. Сила діяла у напрямку переміщення тіла. Косинус одиниця. Отже, тоді ми маємо, що робота дорівнює 30 метрів помножити на 1 ньютон, то буде 30 джоулів. 13,32. 30 джоулів – це робота, а в нас потужність. Отже, потужність N дорівнює 30 джоулів ділити на 2 секунди – дорівнює 15 Вт. Шукаємо відповідь. 15 Вт. Відповідь В. 13,22 В. Наступне запитання. 13,34. Визначте коефіцієнт корисної дії системи блоків, якщо маса вантажу 20 кілограмів, а для його підняття прикладають силу 125 ньютонів. Отже, система блоків. Один блок, другий блок, сюди прикладають силу F 125 ньютонів, маса тіла 20 кілограмів. Коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної роботи до витраченої роботи. А корисне? Уявімо собі, що ми підняли тіло на 1 метр. Ми можемо взяти будь-яку відстань. Ну, зручно підняти його на 1 метр.
Тоді яка буде виконана робота? МЖ помножити на 1 метр. Тобто в нас А корисне буде 20 кілограмів помножити на 10 ньютонів на кілограм і помножити на 1 метр. Це буде 200 джоулів. Це корисна робота. А витрачена робота – це робота сили, яка прикладена сюди. А витрачена дорівнює F на переміщення точки прикладання цієї сили. А наскільки перемістилася точка прикладання? Якщо ми підняли вантаж на 1 метр, то ця вірьовка витягнута на 2 метри. 2 метри. Тобто робота витрачена становить 125 ньютонів на 2 метри, дорівнює 250 джоулів. Коефіцієнт корисної дії F на, ну ось це буде L в нас, ета дорівнює 200 джоулів на 250 джоулів. Це буде скільки? 8 десятих. 8 десятих. Це буде B. Правильна відповідь – Б. Добре. Переходимо до знаходження відповідностей. 13.43. 13.43. Так. Для кожної з показаних на рисунках сил укажіть вираз, за який можна обчислити роботу цієї сили. А де саме вирази? Ось вони. Дивимося. При цьому спираємося ось на цю формулу або на цю формулу. Варіант 1. Сила та переміщення напрямлені у один бік, тобто кут між ними 0, косинус 0, одиниця. Це буде варіант V, F на S. Другий варіант. Ми бачимо, що сила перпендикулярна до переміщення, косинус 90 градусів 0, робота не виконується. 2G. Третій варіант. Сила утворює який кут? Тупий з напрямком переміщення. Це вже ознака того, що в нас буде від'ємна робота. І тут є два варіанти. Мінус FS та мінус 1/2. Мінус FS було б, якби сила була напрямлена безпосередньо у протилежному напрямку. А так це буде половина цієї сили, бо косинус кута між напрямком сили та переміщення 120 градусів. Косинус 120 мінус 1/2. Отже, третій варіант – це буде в нас D. Нарешті, четвертий варіант. Ось тут. Дивіться, якщо в нас кут альфа 60 градусів, то кут між напрямком сили та напрямком переміщення буде 30 градусів. Косинус 30 градусів – корінь з 3 навпіл. Тобто правильна відповідь буде B. 4B. Наступне запитання.
13:45. Установіть відповідність між характером руху тіла та графіком зміни з часом потужності, що розвиває сила, знов-таки, тяжіння. Треба пам'ятати, про яку силу йдеться мова. Тіло рухається рівномірно по горизонтальній поверхні. Якщо сила напрямлена вертикально, а тіло рухається уздовж горизонтальної поверхні, то в такому випадку косинус цього кута буде 0, потужність не розвивається. 1V. Бачите, тут залежність 0, тотожний. 1V. Другий варіант. Тіло вільно падає без початкової швидкості. Якщо тіло вільно падає без початкової швидкості, то його швидкість лінійно змінюється з часом. Навіть більше, прямо пропорційно до часу. А якщо так, то і потужність буде змінюватися прямо пропорційно до часу. Це буде відповідь А. 2А. Третій варіант. Тіло кинули вертикально вгору. Ага, якщо тіло кинули вертикально вгору, то сила тяжіння виконує негативну, від'ємну роботу, бо вона напрямлена вниз, а тіло рухається вгору. А це значить, що і потужність від'ємна. Єдиний варіант, де є від'ємна потужність, ось варіант Б. Потім тіло зупинилося, і після цього почало падати вниз, і потужність стала додатною. Тобто третій варіант відповідає літера Б. 3Б. Четвертий варіант. Тіло рівномірно тягнуть по похилій площині вгору. Швидкість постійна, тягнуть вгору, це значить кут між напрямком сили тяжіння та напрямком руху тіла тупий, а це значить, що в нас, по-перше, оскільки кут сталий та швидкість стала, ми маємо стале значення потужності, і, по-друге, це потужність негативна, від'ємна. 4G. Наступне запитання. 47. Фактично, це задача, яку треба розв'язувати. Отже, тіло, маса якого 2 кілограми, під дією деякої сили рухалось уздовж осі так, що його координата із часом змінювалася за законом. Маса тіла 2 кілограми. Координата тіла змінюється за законом. Х дорівнює мінус 2 плюс 4t плюс 0,5t квадрат. Установіть відповідність між фізичною величиною та числовим значенням усі. Почнемо з сили, що діє на тіло. Для цього давайте проаналізуємо даний вираз і знайдемо характеристики руху. Ось цей коефіцієнт – це наше V0 х. Це х0 – початкова координата. А ось ця величина – це ax ділити на 2. З цього випливає, що V0 х дорівнює 4 метри на секунду. Ось. А AX
дорівнює 1 метр на секунду в квадраті. Тоді, знаючи прискорення тіла, ми можемо знайти силу. F дорівнює m, fx дорівнює m, ax дорівнює 2 на 1, 2 ньютони. Є тут такий варіант. Є 1 сила, що діє на тіло, 2 ньютони, 1 г. Йдемо далі. Далі. Робота сили за перші 2 секунди руху. Робота сили. Тобто силу треба помножити на переміщення. Переміщення ми можемо знайти за формулою Sx дорівнює v0 vx t плюс ax t квадрат навпіл. Отож, Sx дорівнює v0 vt за перші 2 секунди. Так? Там час 2 секунди. Позначимо це тут. T 2 секунди. Дорівнює v0 v 4 на t на 2 плюс ax t квадрат навпіл 0,5. Це ця величина, на t квадрат, на 4. Тут в нас 8 плюс 2 дорівнює 10 метрів. Тіло пройшло 10 метрів під дією сили 2 ньютона. Робота А дорівнює 2 ньютона на 10 метрів 20 джоулів. Робота 20 джоулів. Знаходимо. Це буде літера В. Робота сили за перші 2 секунди руху 20 ньютонів. 2 В. Далі. Потужність у момент часу 2 секунди. Потужність у момент часу 2 секунди. Щоб знайти потужність, нам треба помножити силу, яку ми вже знаємо, на швидкість, яка була в тіла під, у момент 2 секунди. Швидкість змінюється за законом. Vx у будь-який момент часу дорівнює v0vx плюс axt. Тобто vx дорівнює v0vx, ми його вже знаємо, 4 плюс ax 1, помножити на час, а час 2 секунди, на 2, то буде 6 метрів на секунду. Швидкість 6 метрів на секунду, сила 2 ньютони, потужність N дорівнює 2 ньютони, помножити на 6 метрів на секунду, 12 джоулів. 12 джоулів. Є тут таке B. Потужність 3, 12 Б. Да. Ват. Ой, спасибі, що сказав, Паша. Правильно. Щось я замислився. Добре, коли присутні учні у класі. Так, йдемо далі. Останнє запитання. Середня потужність за перші 2 секунди. Щоб знайти середню потужність, n середнє, треба поділити всю роботу на витрачений час. Робота, яка виконана 20 джоулів, за який час? За 2 секунди. 20 n середнє, 20 джоулів на 2 секунди, 10 ват. Знаходимо десятку. Д. 4. Д. Знайшли. Ще одне запитання на встановлення відповідності. Запитання 13.49. На прості механізми.
для кожної системи простих механізмів обчисліть виграш у силі. Тринадцять, дев'ять, сорок дев'ять. Як знайти виграш в силі? Що таке виграш в силі? Це відношення сили, яку сам механізм прикладає до тіла, до сили, яку ми прикладаємо до механізму. Щоб знайти виграш в силі, не треба багато знати, треба просто аналізувати сили, які діють на вірьовки у цих блоках та на важелі. Отже, дивіться, ми прикладаємо силу F. Ця сила прикладена до тросу. Цей трос, ось він йде, а тепер дивіться, до цього блоку прикладається сила F з лівої частини тросу, напрямлена вверх, вгору, і з правої. Тобто на цей блок діє сила 2F, напрямлена вгору. Блок у рівновазі, він невагомий. Тож сила, яка напрямлена вниз, з боку цього троса буде 2F. А тепер нижній блок. Тут сила 2F тягне його з правого боку, і сила 2F з лівого боку. Таким чином на блок діє сила 4F. Ця сила врівноважена вагою вантажу. Тож, виходить, сюди ми прикладаємо силу F, а до вантажу прикладається сила 4F. Виграш у силі 4. Відповідь Г. 1Г. Ну, а можна формально. Кожний рухомий блок дає виграш в силі в два рази. У нас система з двох рухомих блоків, тобто двічі два буде чотири. Але це такий формальний метод. Більш плідним буде метод, який я вам виклав, тому що бувають екзотичні з'єднання блоків. Тут ми бачимо рухомий блок, він дає виграш в силі в два рази, але він з'єднаний з важелем. У важеле тут плече одна одиниця, а тут плече раз, два, три, чотири одиниці. Таким чином сам важіль дає виграш у силі в чотири рази, а ще й рухомий блок дає виграш у силі в два рази. Перемножимо, буде вісім. Два, вісім. Відповідь В. 2В. Третій варіант. Тут в нас виходить знов-таки рухомий блок. Він дає виграш у силі в два рази. Нерухомий блок нічого не додає у виграші в силі. Він тільки змінює напрямок сили. А тут в нас важіль з відношенням плечей 1, 2, 3 до 1. Тут виграш в силі в три рази плюс, точніше, помножити на виграш в силі блока два рази. Два помножити на три буде шість. Три – Б. Останній варіант. Ось цей. Давайте подивимося, що тут трапляється з тросом. Ми тягнемо силою F, і цей трос проходить через рухомий блок. А далі цей рухомий блок – просто з'єднаний тросом з двома нерухомими блоками. Тобто виграш в силі від цього блока відсутній, від цього відсутній, від цього відсутній, а цей дає двократний виграш в силі. Результат – виграш в силі два рази. 4D. 4D. Добре. Переходимо до розв'язування задач. Thank you.
Починаємо з задачі 1360. З кулемета при стрільбі вилітає за хвилину 600 куль, маса кожної з яких 100 грам. Швидкість вильоту куль 800 метрів на секунду. Визначте корисну потужність кулемета. 1360. При стрільбі за одну хвилину Т дорівнює 1 хвилина. Вилітає 600 куль, Н дорівнює 600 куль, маса кожної з яких М 10 грамів. Швидкість вильоту кулі В 800 метрів на секунду. Визначте корисну потужність кулемета. Потужність позначимо Н. Що таке потужність? Це відношення роботи до часу, за який вона виконана. Звичайно, кулемет працює у імпульсному режимі, тому потужність, про яку йтиметься, це буде середня потужність. Отже, потужність N дорівнює роботі, яку виконав кулемет, наприклад, там за одну хвилину, ділити на час виконання цієї роботи. На що пішла робота? І взагалі, яка сила тут виконувала роботу? Тут виконувала роботу сила тиску газів порохових на кулі. На що пішла ця робота? На коля? Тобто куля почала рухатися. А як називається енергія, яка має рухоме тіло? Кінетична. Тобто робота цієї сили пішла на надання кінетичної енергії. Ми знаємо, є така теорема, дуже хороша, про кінетичну енергію. Сумарна робота усіх сил, що діють на тіло, дорівнює зміні кінетичної енергії цього тіла. На кулю діє сила тиску з боку порохових газів та сила тяжіння. Сила тяжіння перпендикулярна до напрямку польоту. Вважаємо, що кулемет стріляє горизонтально, тобто роботу сили тяжіння можна не розглядати. Залишається знайти роботу сил тиску, а вона дорівнюватиме кінетичній енергії. А дорівнює є кінетичній. А яка буде кінетична енергія? Кінетична енергія однієї кулі дорівнює М В квадрат навпіл, а кінетична енергія усіх куль, що випущені, є кінетична. Дорівнює N, кількість вистрілів, помножити на є кінетичне однієї кулі. Або ми можемо написати є кінетичне усіх куль, що були випущені за хвилину, дорівнює N, M, В квадрат, ділити на 2. Це кінетична енергія. Таку роботу виконав кулемет. Якщо ми поділимо цю роботу на час, то ми знайдемо потужність. Отже, N дорівнює дробова риска NM В квадрат, NM В квадрат на 2. Це робота. Поділити на час, на 2t. Ось робоча формула. Я розрахунки робити не буду. Вийде 32 кВт. Ти вже встиг, молодець. 32 кВт. Наступна задача. Наступна задача 1363.
тужність двигуна трактора дорівнює 30 кВт. З якою швидкістю цей трактор може тягнути 5-тонний причіп на підйом, уклон якого дорівнює 0,2, коефіцієнт опору 0,4. Отже, маса трактора, маса причепа, якого тягне трактор, 5 тонн. Тут немає цифри 5, але словами це сказано. Це важливо. Інколи ви не можете знайти дані, якщо вони виражені словами, а не цифрами. Так, далі. Потужність двигуна трактора 30 кВт. Ну, давайте тут я літеру П використаю для потужності. 30 кВт. Чому П? Тому що літеру Н ми використаємо для інших цілей. Далі. Підйом уклін має 0,2, позначимо літерою К 0,2. І коефіцієнт опору ню, як коефіцієнт тертя, 0,4. Треба сказати, з якою швидкістю трактор може тягнути 5-тонний причіп. Швидкість В. Тут є одна тонка річ. Тут написано «потужність двигуна трактора». Але справа в тому, що цей двигун повинен тягнути не тільки причіп, але й сам трактор. Оскільки ми не знаємо маси трактора, то у такому варіанті задача не має розв'язку. Тому ми будемо казати, що це не потужність двигуна трактора, а потужність, яку може розвивати сила тяги трактора, яка прикладена буде до причепу. Робимо рисунок. Похила площина. Нам зручніше буде поки що користуватися кутом нахилу цієї похилої площини. Тут причіп. Десь там попереду трактор. Цей причіп рухається з швидкістю, яку треба буде знайти. Давайте знайдемо, покажемо сили, які діють на причіп. По-перше, сила тяжіння МЖ. По-друге, сила пружності з боку дороги. Вона, як будь-яка сила пружності, перпендикулярна до дороги. Тому її називають сила нормального тиску. Побудуємо її коректно. Ось ця сила. Саме для позначення цієї сили я зекономив літеру Н. Далі. На трактор діє сила опору. Покажемо цю силу. F опору. І нарешті на трактор діє сила тяги. На причіп діє сила тяги трактора. Позначимо її просто літерою F. Саме потужність цієї сили – 30 кВт. Давайте запишемо другий закон Ньютона для цієї ситуації, для причепа. Він рухається рівномірно. Отже, у векторній формі МЖ векторно плюс Н векторно плюс сила F векторно плюс сила опору векторно дорівнює добутку маси причепа на його прискорення. Причіп рухається рівномірно, тому прискорення 0, у правій частині стоятиме 0. Вибираємо координатні осі. Одну вісь вибираємо уздовж похилої площини, другу вісь вибираємо перпендикулярно до похилої площини. Проєктуємо цей закон на осі OX. Дивіться, це в нас кут альфа. Це в нас також кут альфа. У проєкції на OX
МЖ. Мінус МЖ синус альфа. Плюс Н. Н перпендикулярна до осі, вона має нульову проєкцію. Плюс F. F напрямлено уздовж осі, тому проєкція співпадає з модулем. Мінус F опору, бо сила опору напрямлена у протилежний до осі X напрямок. Нуль. На ОY. МЖ. Вісь Y напрямлена так, МЖ вниз. Кут між цими векторами тупий. Тому мінус МЖ на косинус альфа. Це проєкція сили МЖ на вісь Y. Це фактично ось цей відрізочок, тільки з ознаком мінус. Далі плюс N. Від F та від F опору ми не маємо ніякого вкладу, дорівнює нулю. Що ми хочемо знайти? Ми хочемо знайти швидкість. Швидкість пов'язана з потужністю та силою. Сила F. Ось що нам треба знайти. Давайте її виразимо з першого рівняння. F дорівнює. F дорівнює. МЖ синус альфа плюс F опору. Дуже добре видно, що ця сила, як би мовити, витрачається на те, щоб підіймати причіп та долати силу опору. Маса причепа нам відома. Отже, як знайти силу опору? Сила опору дорівнює коефіцієнту опору μ на силу нормального тиску, на N. Як знайти N? Для цього ми можемо знайти його, використавши це рівняння. З цього буде в нас N дорівнює МЖ косинус альфа. Таким чином, F опору дорівнює μ МЖ косинус альфа. Підставляємо силу опору сюди. І дивіться, тут МЖ і тут МЖ. Можна його винести за дужки. Ми отримуємо сила, яку треба прикласти, дорівнює МЖ. Від цього буде синус альфа. А від F опору буде плюс μ косинус альфа. Давайте я цей вираз продублюю ось тут. Він нам знадобиться для розв'язання ще однієї задачі, щоб ми зекономили час. Коли ми тягнемо похилою площиною вгору щось, то сила, яка для цього потрібна, дорівнює МЖ синус альфа плюс μ косинус альфа. Ось цю формулу позначимо її зірочка. Так, тепер, коли ми знаємо силу, ми можемо знайти потужність цієї сили ось за цією формулою. Тільки тут в нас кут альфа – це не кут нахилу площини, це кут між напрямком сили та напрямком швидкості. Сила напрямлена уздовж осі X, і тіло рухається уздовж осі X, тому косинус в нас одиниця. Отже, P у наших позначеннях дорівнює силі МЖ на синус альфа плюс μ косинус альфа помножити на швидкість V. З цього маємо швидкість V дорівнює дробова риска у чисельнику потужність трактора, у знаменнику МЖ синус альфа плюс μ косинус альфа. Ми бачимо, чим більш потужний трактор, тим він швидше їде. Чим важче причіп, тим повільніше він їде. Чим крутіше підйом,
тим повільніше він їде. Чим більше коефіцієнт опору, тим також буде менша швидкість. Тобто ця формула поводить себе достатньо адекватно. Залишається одне. Що таке синус альфа та косинус альфа? У задачах шкільної фізики нахил – це є синус альфа. До речі, у професійних справах, там для тих, хто будує дороги, або для тих, хто користується автомобілями, там нахилом називається тангенс. Якщо написано на знаку дорожньому ухил 10%, то це тангенс кута нахилу дороги 0,1. Для нас це синус. Таким чином, синус альфа – це і буде коефіцієнт нахилу К. Ну, а косинус за основною тригонометричною тотожністю, косинус альфа дорівнює корінь квадратний із одиниця мінус синус квадрат альфа, тобто одиниця мінус К квадрат. Користуючись цими двома обставинами, можемо записати кінцеву формулу. Швидкість дорівнює потужність ділити на mg, а у знаменнику k плюс мю коренів з одиниця мінус k квадрат. Ось робоча формула. Ну і якщо зробити розрахунки, то ми отримаємо приблизно одиниця, 1 метр на секунду. Отже, якщо розрахувати, то буде v 1 метр на секунду, тобто 3,6 кілометра на годину. До речі, зверніть увагу ось на що. Ми ж не можемо користуватися калькулятором. K квадрат – це 4 на 10 у мінус першому в квадраті. Так? K квадрат – ні. 0,2 – це 2 на 10 у мінус першому. В квадраті – це 4 сотих. Тобто одиниця мінус k квадрат – це 0,96. Корінь з 0,96 – це 0,98. Помножити на мю – це фактично як одиниця 0,98. Отже, якщо вам скажуть, що результат треба округлити, наприклад, до десятих, ви можете знехтувати цим. І буде k плюс мю. Майте це на увазі. Ще одна задачка – 1374. Цвях завдовжки 8 сантиметрів. Поголовку забити у колоду. Яку роботу слід виконати, щоб витягнути цвях, якщо спочатку потрібно прикласти силу 160 ньютонів? Що відомо про цвях? Він має довжину 8 сантиметрів. Так, задача 74. Це дуже проста задача. Довжина цвяха L – 8 сантиметрів. Він забитий у колоду по головку. І щоб витягнути цвях, спочатку потрібно прикласти силу, позначимо її F нульове, 160 ньютонів. Яку роботу треба виконати, щоб витягнути цвях? Давайте зробимо рисунок. Ось колода, ось поголівку забити цвях. Щоб почати його витягувати, нам треба прикласти силу F нульове. А що заважає? Сила тертя. Тобто з боку усіх частин, де цвях контактує із колодою, діє сила тертя. Вона напрямлена у протилежний бік. Довжина
цвяха, тобто шлях, який повинна пройти сила, яку ми прикладаємо до нього, дорівнює L. Але, дивіться, коли ми витягнули цвях наполовину, то сила тертя зменшилася в два рази, тому що в два рази зменшилася площа, якою цвях контактує з колодою. Коли ми повністю закінчуємо витягувати цвях, то сила ця тертя зменшується до нуля. А оскільки ми повільно витягуємо цвях, то і ця сила дорівнює силі тертя. Тож ми можемо зробити рисунок, на якому покажемо залежність сили, яку ми прикладаємо, а вона дорівнює силі тертя, від відстані х, на яку ми витягли цвях. Спочатку, коли ми не витягли цвях взагалі, сила буде F нульове. А коли ми витягнули цвях на довжину L, ця сила зменшилася до нуля. Робота сили дорівнює площі під графіком залежності проекції сили на напрямок руху, але в нас проекція сили спадає з самим напрямком руху, бо ми куди тягнемо, туди і витягується цвях. Отже, ця площа дорівнює роботі. А які тут нас дані є? F нульове – це висота цього трикутника, L – це його основа. Таким чином, робота А дорівнює половина добутку основи на висоту, 1/2 F нульове на L. Все, задача розв'язана. Артем, 6,4 джоуля. І ще одна задача, номер 1382. Поширена така задача на обчислення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Що відомо? По похилій площині заввишки 30 сантиметрів, аж 30 сантиметрів, та завдовжки 50 сантиметрів, L 50 сантиметрів, рівномірно піднімають вантаж. Коефіцієнт тертя дорівнює 0,4. Мю 0,4. Треба знайти коефіцієнт корисної дії похилої площини. Робимо рисунок. Ось вантаж. На нього діють якоюсь силою, яку ми позначимо F. Це не єдина сила, яка діє на вантаж, але саме ця сила виконує роботу, яку ми називаємо витраченою. Отже, робота витраченої сили, коефіцієнт корисної дії А, витрачене у знаменнику, і А корисне у чисельнику. А витрачене дорівнює добутку сили, яка виконує цю роботу, на довжину похилої площини, бо саме це буде модуль вектора переміщення тіла. Отже, F на L. А яка буде корисна робота? На що пішла б корисна робота? На підйом цього вантажу. Похила площина для чого призначена? Щоб підіймати вантажі. Отже, А корисна – це буде МЖ, аж вона пішла на, можна сказати, збільшення потенціальної енергії вантажу.
А тепер давайте згадаємо, що тут діє також сила нормального опору, сила тяжіння, сила тертя. І якщо ми запишемо, оскільки в нас вантаж піднімають рівномірно, другий закон Ньютона, то у правій частині буде стояти нуль, а у лівій – векторна сума сили тяжіння, сили тертя, сили нормального тиску і силу, яку ми прикладаємо. І ми цю силу вже з вами шукали, і ми отримали ось цей вираз. Таким чином, F дорівнює mg синус альфа плюс мю косинус альфа. Ось так. Тоді витрачена робота, а витрачена дорівнюватиме mgL синус альфа плюс мю косинус альфа. І коефіцієнт корисної дії, користуючись цією формулою, матиме такий вигляд. Ета дорівнює дробова риска. У чисельнику корисна mgh. У знаменнику витрачена mgl. А далі стоїть синус альфа плюс мю косинус альфа. Mg скорочується і залишається виразити кути альфа, точніше синус альфа та косинус альфа через висоту та довжину похилої площини. Це в нас L. Тож ми можемо записати синус альфа дорівнює кут альфа, ось він в нас, відношення протилежного катета до прилеглого, h ділити на L. Далі, косинус альфа дорівнює корінь квадратний з одиниця мінус синус квадрат, h квадрат ділити на L квадрат. Підставимо сюди. Коефіцієнт корисної дії буде у чисельнику h, у знаменнику L, а тут стоятиме синус альфа h ділити на L плюс мю коренів з одиниця мінус h квадрат на L квадрат. Ну і закриваємо дужку. Звичайно, варто L внести під всередину дужок. І тоді остаточно формула буде мати ось такий вигляд. Коефіцієнт корисної дії дорівнює. У чисельнику висота, у знаменнику заносимо L. Воно скорочується тут, залишається h плюс мю. Тепер тут в нас L заходить у радикал всередину і перетворюється на L квадрат тут. А тут воно скорочується мінус h квадрат. Ось робоча формула. Залишається зробити розрахунки. Артем, як завжди, мабуть, це 65%. Ета дорівнює 0,65 або 65%. Добре. Будемо вважати, що тему ми розглянули. Відпочиваємо.